Вранці 14 квітня російська армія знову обстрілювала Очаків. Безпека на Великдень. Миколаїв готується до свята. Як живе та відновлюється колишнє прифронтове село Костянтинівка, що на Миколаївщині? Матеріал далі. 14 квітня вранці російська армія вчергово обстріляла Очаків. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Національної поліції Миколаївщини Сергій Шайхет. Загиблих немає. Вибухи в місті пролунали після 8:30, повітряну тривогу не оголошували. Протягом попередньої доби, за даними Миколаївської обласної військової адміністрації, Очаківську громаду не обстрілювали. На решті території області також обстрілів не зафіксовано. Ігор живе в Костянтинівці. Каже, з жахом згадує вечір 1 квітня 2022 року, який застав у батьківській оселі. Орієнтовно о 18-й годині поблизу будинку його бабусі, що знаходиться поруч, влучив російський снаряд. Почали вибухи, прибігли в коридор та всі впали на пів. І почули такий глухий вибух. Ми побіжали всі до підвалу прятатися. І потім десь через хвилин 30 ми вже вилізли і побачили, що тут прильот. Каже, місяць тому законсервувати будинок допомогли волонтери. Загалом внаслідок російських обстрілів на території Костянтинівки було пошкоджено 25 будинків, поштове відділення та освітній заклад, розповідає староста села Ніна Стогній. Чи придатний останній для відновлення, буде визначено за результатами обстеження експертної комісії. Пошкоджено дах, вибиті вікна, двері, пошкоджена підлога, перестінки в багатьох класах, пошкоджені меблі, бо навколо школи дуже багато було сміття теж. Люди це все винесли, вимили, прибрали, вікна зашили. В селі є водопостачання, електроенергією забезпечені всі житлові будинки, крім одного, але й ця проблема вирішується, говорить староста. До повномасштабної війни в селі проживало орієнтовно 400 людей. Після 24 лютого 2022 року більшість з них виїхали. Спочатку було людей 60, коли стихали вже бойові дії, то почали люди вертатися назад до своїх домівок. І на сьогоднішній день на території проживає вже 172 чоловіки, із них 25 дітей. Село не газифіковано, однак ми наприкінці минулого року, на початку цього року доставляли до всіх домогосподарств по 2 кубометри паливної деревини за державною програмою. Наступним таким немаловажливим приємним моментом це є автосполучення, власне, Костянтинівки із обласним центром, тому що з січня місяця невелика маршрутна таксі курсує. Очільник громади говорить, продовжують забезпечувати гум допомогою селян. Водночас відновили роботу магазини на контролі і надання медичних послуг. Медичне обслуговування зараз в Костянтинівці здійснюється виключно через Новомиколаївську АЗПСН. Сімейна лікарка щотижня у п'ятницю приїздить туди. Лікарі без кордонів працюють. Також обстежений майже весь житловий фонд на наявність вибухонебезпечних предметів. Перевіряють сільськогосподарські угіддя, каже Максим Коровай. Закликає місцевих поки утриматися від походу на кладовище на Великдень заради безпеки. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Юлія – прихожанка собору Касперівської икони Божої Матері. Каже, кілька днів тому повернулась додому з-за кордону. Рада знову опинитися в храмі. Приходжу до церкви по душевному поклику своєму. Коли отак я відчуваю, що я потребую підтримки, ходжу вже, мабуть, десь років 10. Регулярно, будь-який день. Незалежно від свята. Жінка говорить, прийде і в неділю на Великдень, опісля святкуватиме його вдома, у родинному колі. А ось Євгенія – одна з тих, хто готує храм до події. Прибираємо, украшаємо, миємо, не знаємо, готуємося, бо на неділю прийдемо всією родиною, принесемо освячувати паски, крашенки. Дітей, правда, в цьому році не буде. Одні за кордоном, другі воюють. Трошки сумне буде у нас свято. Про обмеження, які наклала повномасштабна війна, говорить митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир. Комендантська година не знята. Транспорт по місту ходити не буде. Якщо це така обстановка, то, звичайно, вечір нічного богослужіння не буде. бо треба чимось вам доїхати, вернутися, там, що за все як потрібно. То пасхальне богослужіння почнеться о 6 годині ранку. Буде приблизно 3 години. Далі буде освячення великодніх страв, каже митрополит. В Нацполіції закликають у Великдень утриматись від масових зібрань, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та долучатися до богослужіння онлайн. На території Миколаєва та області охорону публічного порядку і безпеки у посиленому режимі здійснюватимуть понад 600 поліцейських, представників добровольчих формувань, територіальних громад та військових біля 199 храмів. Поліція закликає мешканців регіону бути відповідальними та дотримуватись вимог воєнного стану і правил комендантської години. Назарій Рубаняк, Євген Мінак, Суспільне новини, Миколаїв. Підстав для подальшого значного зростання цін на овочі в Україні немає. Про це кореспондентам Суспільного розповів доктор економічних наук, професор В'ячеслав Клочан. Але, каже він, для повного відновлення потужності вітчизняного овочевого виробництва потрібні роки і мільярди доларів. Підприємниця, керівниця Миколаївського осередку руху «Сейф ФОП» Еліна Кошелєва показує частину ринку на вулиці 3-й Слов'янській, яка була спеціально призначена для виробників овочевої продукції. І тут ніде було яблуко впасти завжди. А зараз, самі бачите, пустка. А пустка чому? Тут причин дуже багато. По-перше, війна. Війна внесла свої корективи дуже великі. Постійні обстріли, люди виїхали. Більше половини людей виїхали, і продавці, і покупці. Памір Гурбанов торгує овочами у Миколаєві 10 років. Говорить, що ціни зросли минулого року через проблеми із доставкою і тому, що багато постачальників і продавців виїхали з міста внаслідок війни. Ціни були дуже бешені, дорого, тому що всі виїжджали, я один стояв під бомбами. Тетяна купила у цього підприємця помідори. Каже, що овочі, як і багато інших продуктів, за рік дуже зросли у ціні. Припускає, що причина у тому, що немає доставки із сусідньої області. Раніше з Херсона все було доставлялося. Зараз з Херсона нема нічого. І в прошлому році теж нічого не було. Доставки не було. Чому? Бо війна. Житель Миколаєва Андрій говорить, що часто купує овочі для салатів, борщу і супів та відчув зростання цін. У 2 рази точно подорожчали. Ну, у зв'язку з війною в тому числі. Херсонщина зараз окупована, тому і овочі йдуть імпортом зовсім іншим шляхом. Доктор економічних наук В'ячеслав Клочан підтверджує ці припущення. Він говорить, що основними регіонами вирощування овочів в Україні є Херсонська, Миколаївська та Запорізька області, які постачали понад 50% овочевої продукції на внутрішній ринок. В тому числі ми сьогодні бачили ситуацію на ринку, де цибуля виросла в ціні буквально за декілька тижнів в 3 рази. І це об'єктивно, тому що основний виробник цибулі – це південні області України, які не змогли за рахунок того, що тут проводились активні військові дії, посіяти цю культуру. І, звичайно, валовий збір, який ми отримали, він був низький, навіть нижче того, що ми споживаємо в Україні. Науковець каже, що внутрішня потреба у цибулі в Україні близько 750 тисяч тонн на рік. Приблизно стільки і вдалося виростити за рік повномасштабної війни. Тому з'являється залежність від імпортованої цибулі, і вітчизняний продукт зрівнюється у ціні із закордонним. Серед інших причин високих цін на аграрну продукцію слабо розвинена логістика і закриті через російську агресію порти. Зі збільшенням обсягу тепличної продукції і з появою врожаю на відкритому ґрунті, прогнозує В'ячеслав Клочан, ціни на овочі мають знизитись. Щодо борщового набору, експерт вважає, що він влітку-восени цього року не повинен подорожчати більше, ніж на 15-20%. За даними на сайті Головного управління статистики у Миколаївській області, у березні 2023 року овочі на Миколаївщині подорожчали на 13,8% порівняно з лютим. У порівнянні з груднем 2022-го овочева продукція зросла у ціні на 41,8%. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Це наш перший вольєрний комплекс. Тут знаходяться службові собаки розшукового напрямку. Тому вони такі злі трошки. Це другий комплекс. Тут собаки з пошуку вибухівки, вибухових речовин або зброї. Це запахові імітатори, це, звичайно, не справжня вибухова речовина. На ній ми займаємося, так як і на наркотичній речовині. Розвію міфи, що собаки, наркомани і все інше. Запаховий імітатор, на прикладі героїну. Це порошок, який не є наркотичною речовиною. Поступив сигнал за мінування транспортного засобу. Саме виїжджає кінолог з собакою по РВП і зброї. Разом зі своїм чотирилапим другом, напарником, він здійснює пошук вибухівки. Сидіть. Шері. Іщи. Ось в такому контейнері ми займаємось, і тут запаховий імітатор, про який я вам розповідала. Тобто собака позначила цей запах сигнальною поведінкою кінологу, а далі вже працюють вибухотехніки. В нас 29 службових собак. Більша частина з них – це, звичайно, на сьогодення пошук вибухових речовин. 12 кінологів, які працюють кожен день, заступають на добові чергування, виїжджають на різноманітні виклики. Це, частіше за все, замінування. На щастя, вони не підтверджуються, але ми виїжджаємо, все перевіряємо. Це профілактичні виїзди з пошуку вибухівки на якісь заходи. Наприклад, зараз до свят також на вихідні всі кінологи будуть залучені. Наркотичних речовин буде здійснювати службова собака Гром. Гром. Молодець. Хорошо. Коли службова собака знаходить запахову річ, яка нам потрібна, запаховий імітатор, ми обов'язково собаку винагороджуємо. В даний момент його іграшкою або ласищами. Коли нас викликають з пошуку наркотичних речовин, ми там відпрацьовуємо. І бувають такі моменти, коли, наприклад, службова собака нічого не знайшла. Взагалі немає нічого. І ми приїздимо на базу і робимо ось такі легенькі закладки. І відповідно собаку заохочуємо. Тому що якщо собака довго шукає і нічого не знаходить, у неї з часом пропадає бажання це робити. Тому постійно потрібно, скажімо так, тримати собаку в тонусі. Вперед! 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 Буде затримання злочинця. Злочинець як може втікати, так може і нападати. Давай. Потрібно більше собак у вибухівці. Вони зараз дуже потрібні нашій службі. Також потрібні собаки з пошуку трупів та людських решток. Це невідомі захоронення, як масові, так і поодинокі. Тому також виїжджаємо до звільнених територій і працюємо за цим напрямком також. У 22-му близько 600 викликів було, і 467 – це надано допомогу в розкриттю злочинів за допомогою кінологічного центру. Вилучено близько 6 кілограм наркотичних речовин – це за минулий рік. Зброю вилучали та боєприпаси до неї. Thank you.